Привет. Привет, сынок. Ну, нашу. Кого? Кольцо. Я не искал еще, ма. А, ты еще не шукал. А видно, наверное, в машине. Не знаю. Вот, я сегодня балакала насчет кота. Вот она каже, что я до Дианы звонила, и сама вам переписывалась, что могут быть такие случаи, как обстрелы или что. И десь вони яке-то пропадає связь. Мам, ну що я буду про це зараз думати? Га? Ну що я буду про це думати? Ну нема, нема. Об'явиться, об'явиться. Ну що я буду робити? Да. Ну а де ти відомо? Я 150 мислей може бути, де чоловік. Ну так, так, так. Ну в будь-якому випадку можна предупредити. Да, вона питає, а в кого він оставив? На передержку. От Наді надо. От Наді. Це коли вона? Сьогодні дзвонила? Що? Да. Вчора писала, а де кот, а де кот, а де кот. На передержки знакомий дав. Я так от сказав... надо знати, кому точно. Да, да. От, от воно надо от кому. От вони питають у мене. Я кажу, мені сам Бел не казав, що я тобі питати буду. Видумувати чи що. В надіжних руках. От де кот. От так я сказав. Да, Коля, алло. Ви з конца й кажете. Я у мами. Що? З 11 до 6.35 це... Добре, давай, давай. Коля, скорее звони, не світ, не зря. Що ти там викидуєш? Я вот там свою тряпу. От на голови, що за мода? Вся в шесті, сину. От Надя вчора питала, питала. Не до Зіни, не до Зіни, не до Зіни. Так. Все треба знати до грамочки, що в нас робиться. У сім'ї. Я не люблю так дуже. Я не хочу. Чоловік сказав не казати. Я буду казати. Правильно. Правильно. Я буду розказувати. Наді, ще кому. Ніхто не... Я дам чоловік. Кожен буде спрашувати. Ти сам рішаєш. Чоловік помог, спасибо. Все. От і все. Взяли, спасибо. Так, смотри, мам, тобі гуманітарка. Мені, в мене парень знайомий, як сказати. Не то, що знайомий. Спасибо, в общем, це тобі гуманітарка. Дзвонила Зіні, вона прийшла, забрала, благодарить. Вона прийшла спасибо. Уточком. Гуманітарка з Італії тобі. Мені? Да. Откуда? З Італії. З Італії. Так там може гуманітарка лучше, як наші вещи, як наші вещи в магазині. Смотри, італіанські маски. А ну. Маски, так? Да? Смайлик. А, це на лице, так? Да? Та вони да, вже такі стільки, маски. У мене стільки є простих наших. Багато. Ну, зараз мене одягають. Спасибо. Ну, щоб були. Спасибо, хай буде. Хай буде, мало що буде. Это от у мене зритель сказав, що я для Тетяни Васильевни соберу гуманітарку і пришлю. Так, вот смотри, масло. Масло. Опять ти все розпашонки. Я все, я чечеліна. Ні, я нормально. Я норм... Лови. Ой, ти що? Смотри, тут итальянские продукты. Спасибо. Олейна традиционная. Итальянский сахар. 100%. О, така чи по-українськи, чи по-русски пише. Не знаю, що. Ну, сказав, що це гуманітарка. Іди до мене. Це із сказки Колобок, ти будеш кидати, що розсипав, синок. Ну, кидай, ну, кидай. Це що? Так, тут... Білий, кристалічний. Гіта, принцеса Гіта. І цукру. Чай індійський, чорний байховий, гранульований. Ну це він, мабуть, своє купив, ну, тобі так. Ще дав, помімо. Чай я п'ю. От смотри, італіянський. Хоча буде йти зима, я чай. Що це? Я раніше не пила чай. Віск Флу Акціон, 200 мг компресет. Коротше, усе орале. Усе орале. Вон внизу усе. Ну, блядь, як воно пишеться, не поміщу, як читати. Усе орале, 12 компресе, ревістіре конфільм. Чи фільм? Фільм? Смотрите. Дивиться фільми, їсти таблетки. А що це таке саме? А я не знаю. Якесь орали. Якісь таблетки, так? Да? Так. Ну, дуже може і письмо буде, і записи. Та нема письма. Погано. До, не допінг. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Ну, та хай ти що, будеш пробувати? Ти хай скаже. Так, дальше смотрите. Вот еще. Мілігра. То же самое, усе орало. Віскас. Такий віскас. Віск тосе, віск тосе. Що це?
Дестрометофортано. Дестрометофортано. А, это метформин. Это от диабета, что ли? Наверное. Надя сказала, чтобы ты Рома показала то врачу, сынок, то, что она высылала на травах из Подольска, Лиля высылала. Вроде бы понижат сахар, оно у меня стоит запечатанное. Оно не пропало, ничего. Тоже. Теперь смотри, вот такое филетти ди скомбро. Все что? Филе этого скамбринуса, наверное. А, поняла, рыба. Да. Рыбка, рыбы у меня нема на сегодняшний день ничего. Мы сейчас попробуем с тобой. Так, это хорошо. Итальянский чай. Линден Гарден. Принцесса Нурия. Я? Нурия. Нурия, давай. Нурия, это так. Вот такая маска. Это, кстати, очень хорошая маска. Давай, чаи пригодятся. Где зима? Если так получится, то действительно пусть и Каири позавезем, а Сайгака сюда. Хотя бы на время. Ну, что делать? Куда кота девать? Ой. Ой. Ну тебе ой. Так она, ну что, я виноват, отдаст. Что так? Тоді мені пусика не отдасть. Будешь с айгаком жить, тебе как? Тебе яка разница? Ну мне жалко, так не... Он и раззвонит. Алло, Ируська. Что, не обозвалась эта девочка? Нет, Ира, нету. Непонятно, что, я не знаю, что. Я уже думаю, может действительно пусика тобі тогда вести. Чи тобі вже й пусик не треба? Будуть стріляти, вона скаже, не треба. Тепер хоче віддати пусика. А що вона хоче віддати? Ну, якщо дівчинка, це не знайдеться, куди мені кота дівати? Так ти ж навіщо, у тебе там мільйон. Ну, мільйон, Іра, ну не хочеться, аби кому збагріти кота. Тут я був уверен, тут я чувствовал, понимаєш, от що хорошо. Може, вона об'явиться. Ну, об'явиться, мам, ну чоловік все одно должен как-то предупредить. Каким-то. Если бы кто-то потерял телефон, если бы телефоны были утеряны, да? Ну кто-то бы нашел бы, уже взял трубку. Так там не один, а два телефона. Там было, а что ты не дал? Так и найдено это. Что, тихо. Знакомый тоже звонил. Знаешь, как люди едут в машине, человек едет в машине на светофоре, и рядом лежит трубка, а там два телефона. Ну? Самое простое. Открываю дверь, выхватывают сумку. Хорошо, кто украл сумку с телефонами, тот выключит телефоны, они не будут работать. Да. Ну, Надя говорила, что вроде ее муж, когда обстрелы, вывозит такое место, что нету связи вообще, что гудки идут, она, это она раньше и говорила еще. Это Надя мне так говорит. Ну, так а при чем тут муж? Ну, так, наш... ну, так сказать же, все равно по дороге, она же не телепортируется в то место. Все равно же сказать можно, что вот я там уезжаю, не ждите, муж вывозит, да, допустим. Ну, странно все. Ну, что я буду об этом думать, Ира, ну, что? Что я буду думать про это? Мне надо думать, что котом делать. Я ж не навязывал никому кота. Ко мне люди написали, попросили, а не я. Пристал. Подожди день-два, а потом подумаешь. Добре, добре. Подожди. Хорошо. А ну подожди, Марина, что звонит, давай. Давай. Алло, Марин, да. Алло. Самвел, я сейчас звонила Зине. Она говорит, что ты можешь ей вести прямо сейчас кота на передержку, она возьмет на временное, сколько надо. Вот я сейчас ей звонила, разговаривала. Ну, пока там, Марин, пока там, а потом посмотрим. Так, вот кукуруза тебе итальянская. Что ты тянешь? Кукуруза итальянская, уже тяне рука. Давай, ну ты ж мне кидаешь. Ой. Сапожки итальянские, пожалуйста. О, блин. Спасибо. Вот. Що це вони мені стільки насили? Ну от парень тобі прислав гуманітарку. Це гуманітарка, воно все нове. Що ж секонд... Гуманітарка – це не секонд-хенд. Так. Да. Ну це хороше. Поміряй. Звісно. Сапожки. А ну подожди, не маленькі. Бляшка от тут розстегується. Та ось у мене розстегнута. Ось у мене в цьому розстегнута. Так. Кожа. А, тут ось. Як? Стоп. Анаконди. Кожа анаконди. О, такі плаття діне, що не ногу задрати, ні хрена. Та ні, я не собираюсь задирати. Саме. Я не собираюсь задирати. Я просто хочу поміряти. Я думаю, мій зайчик розмір. Мій. Тільки треба натягнути. Сокодіну, нормально. Що, хорошо? Да. І косточки не міша? Ні. Так це права нога. Ліву я не міряла. Хороше. Хороші. Ну так. Не здорові. Спасибо. Італіянські. Спасибо. І кожа, да? Да. Хороші.
Мальчика знаешь, как зовут? Як? Миша. Миша? Да. А це откуда? С Італії? С Італії тобі гуманітарку прислав. Вот такий ріс, ніхіра собі. Значить, наш Миша. Миша, спасибо большое. 100% італьяно. О, нормально, все нормально. А що такий ріс збитий? Все нове, все нове. Це що? Це вже різотто чи що? А ось його ремішок. Сьогодні Света приїжджає з Італії. Вже приїхала, по-моєму. Може, і приїхала. Держи, який ріс. Дивись. Я її набирала 3-го числа, відповіді не було. Я думала, вона... Дивись, який ріс. А це що? Блядь. Італіанські спагетті. Що це таке? Ріс. Ріс? Спагетті італіанські. Смотри, канат. Ой, Боже, тяжелий. Держи. А це що? А, спагетті. Це хороша річ. Это Корне ді Бовіно. Як сахар 7 тепер? Оце зараз ми відкриємо, попробуємо. Да, ось оце якесь відкрив. Карне. Карне, а, карне круда. Карне – это м'ясо. М'ясо ді Бовіно. Ді Бовіно. Ін джелатіна. М'ясо в джелатіні. Це рис, це спагетті. Пік, свиня. Оце відкриємо теж саме. Так, зараз відкриємо. Отворить тобі двоє. Горошок, глянь який. Це горошок. Це італіянські продукти. Ага, вкусні. Там вкусняти на все. Він сортирує гуманітарку і тобі а насортирував. Це що таке? Пальпа, вульва, пульва фіне ді перлаті. Це м'ясо чи є? Це вульва. Хто? Вульва. Чому? Вульва. З вульва троє називається. А там так. Це помідори вульва. А, помідори? Да. Понятно. Чи пульва, чи вульва. Да, нарисовані помідори. Фагіолі. Ой, блядь, я не знаю, що це таке даже. Це яка-то жидкость. А що це? Я не знаю. Фаціолі бьорлотті. Борлотті. Ну, чого немає письма? Щоб об'яснити, чи що... це пить, чи там це їсти. Там нарисовано щось таке, чи жовті. Як-то, ні. Це треба отак приподняти. Тут от нарисовано. Приподнять. Так. Вот. Так. Потом вот это выровнять. И вот это оторвать. О. О. И ага. Дальше что? О. Как пластик. Отрываешь угу. Как пластик. Что ж оно такое? Оно дервина. Только не разлей, бо оно уже там открыто. Ой, Боже. Там что-то жидкое. С другой стороны рви. Оце, с той стороны. Соцюй? Да, да, да. Да, да, да. Оце? Да, бачиш там стрілочка красна. Ага, бачу, бачу. А ну держи отут, давай, а я отут. Тихенько, тихенько. Чи фасоля? Фасоля? Да. Да? Фасоля і пахне. Ой, фасоля. Точно. Та вон же написано. Фасоліолі. А ти не бачив. Так читай, як... Де фасоліолі? А що? Фа... Сіолі. Фасоля. А, точно. Фасоля. Ну, а ти взяв розірвав. Я думав, що воно таке. А тепер що? Ну, тепер будемо сісти. Так, є. Опять круда. Так, круда сюди. Ось тепер сечі. Сеча. Сечі. Це, мабуть, горох. Сеча. Ілі там. Такий я самий хочу. Горох. Бачиш, як у них зроблено? Ага. Бумажних. Ага. На, оце ще круда. А це м'ясо таке саме, це втора така. Так, це що? Це я не знаю, а ну розірви одну. Хай буде запечатана. Ой, це що, сину? О. А що це? Розірви. Що? Алі, розірви. А. А. Де? Це тунна альо ді оліва. Ой, це тунець, ребятки. Манціоні якийсь. Манціоніт. То це таке, це теж якесь м'ясо. Зараз будемо все пробувати. Так, це ще така. Що то? На. А ну дай. Кусочок одломився. Печення. Ось, угу. Оливки. Я люблю таке сухе. Оливки. Тунец. Короче, тунец, оливки и еще якась. Так, берем что? Берем оце, бери. А, это печенье. Бери. Где у тебя открыто? Он там внизу. Я беру круда.
Берем С, берем С. Берем С. Так, тепер оливки, хирівки ми не будем. Горошек ми не будем пробувати. Це, наверное, не будем пробовать. Ну, пошли попробуем то, что есть. Все, уже после... Нема? Нема, все. А, все, пойдем. Спасибо, Миша, тебе спасибо огромное. Большое, Миша. Ботинки как раз. Ботинки классные. Открывай, сынок. Ну, кажется, жду в комментариях кацапских бабок, почему опять Татьяне Васильевне. А что она самая бедная. Да. Не сказал. Потому что меня уважают. И все. Ну, я что, ж не пошли. Просила, я и не сдала, сама вас пришел. А то сейчас скажете, что он положил и придет. Так, мне интересно, что это такое? Как его есть? Я так, честно говоря, не ел. Так. А ну давай пробовать. Иду, сынок, иду. Хлеб там у меня черный есть в этом. Ну, фасоль, фасоль. Точно нормально. Угу. Вот три такие разные консервы. Ага. Бери ложку. Так, вот сюда, твоя. Сюда. Попробуй, так, потому ну. Что я ж уже позавтракала таблетки. Попробуй, такая не меша попробовать. О, бери, бери. А ну. Бери. А що це за м'ясо, га? Це вкусно. Трошки того, трошки цього. О, це дуже вкусно. Вкусно все. Вкусно. А ну оце пробуй. Та бери, вон же риба зверху лежить. Нехай. Нехай, нехай. Це отак треба було пробувати. Це неправильно. Хорошо ковиряти треба. Вкусно. Це не кілька, зайчик. Це не кілька і не бички. А хороша риба. Вкуснятина. А ну стой, держи. Бери, бери. Вон. М'ясо вкусно. Ти нічого не кушав. Давай я тобі хлібушка дам. Є чорний хліб, дать? Не хочу. Тягни. Так. Так. Во, бери кусок. Там їх два. Угу. Вкусно, да? Угу. И не жирная. Да, хорошая. Бери, бери ще рибу. А ну, фасоль. Там і написано фасоль, а ти крутив мотив, а мати розібрала. Хороший. Вкусно. Оце ще пробуй. Таке. Вкусно. Угу. Що там ще є? Подивись. Що ще це інтересно? Собирай вещи, пусик. Запорожье. Там лисы. Там нема вже ничего. Нема вже ничего там. Нема ничего, да. Таке саме, да. Печенье тільки осталось. Хороша еда. Да, бери, їж, бери. Бери, сынок, ти видно дома й не їв. Я ж недавно їв. Я ж теж позавтракала, ну такого не було. Зіна мені три котлетки принесла з куриних, я одну з'їла, супчик їла утром.
Жіна принесла, а ти що сидиш? Чи Зіна може приготувати, а ти сидиш? Чого я не можу? Я суп приготувала, сварила. Салат. Зіна принесла. Єсть. Що ти? Єсть у мене все. Не переживай, я голодна не сиділа. Каструлю сюди варю. Невеликі каструлі, ну готові, щоб у мене було гаряче. Жидко. Тоже сидит, я пришла сюда, завтракала и дала. Я ей подавала сыру все. И того, что ты давал, я обрезала кусок. А це що? Боже. Сыр уже прикончила. Так я ж Зине давала кусок оттуда. Сама. Кусок. Представляю, сколько ты дала и сколько ты Зине. Я дала те, что прислали. То, что Марина дала. И обрезала, кажу, це Самвелка мені давав. И обрезала ей такого додому. Спасибо, Миша. Спасибо, дуже вкусно. Все вкусно, рыбка хороша. Не дешево, ясно, що дорогенька. Бери ще їсти. Не хочу, я наївся. Наївся. Миша тебя звал жить в Івано-Франковск, чтобы ты приезжала. Что-что? Миша тебя звал жить в Івано-Франковск, чтобы ты приезжала. В Івано-Франковск? Да. Так а він же ж ты казав в Італії. Ну він в Італії, він з Івано-Франковска. Сам з Івано-Франковска. Да, мама тут нашла бы подруг в историческом центре. Можно найти квартиру за 6000-9 с нормальным ремонтом. Город маленький, квартиры $200. Что такое $200? Вот. Це Івано-Франковськ, де Маринка ще живе. Я могу отправить для Тетяни Васильевны итальянскую гуманитарку. Макароны, рис, масло, плед. А де плед? А говяжьи тушенки. А что він там ще вислав? Доставку оплатить. Говяжьи тушенку. Ага. Це була говядина вкусом. Вот то мясо, да. Так? А не погане. Та хороше м'ясо, це не знаю, що ти, не люблю. Що ти не їси. Ну, це поїла. Ну, це поїла. Я дивилась, Коля зробила. Це к мамину приїзду. Да. Ти її найди. Надя сьогодні за кольцо дзвонила, каже. Манека їй каже, мені не треба нічого. Я зразу сказала. С самого начала кольцо Татьяне Васильевне. Сама решишь. Это самое, слышишь? А? Сама решишь. Сейчас я поеду на работу, мам. Давай, все. Да? Не маме никогда. Ну, если найду, нема времени. Через полчаса надо быть в театре. А тебе же в машине воно было. Ну, так я, мам, за рулем. Я ж... Надя, она не бачила. Каже, Маринка давала вот той маленький, что... Если я не выкинув. Да ты что, Катя с этим... Если не выкинув, да. Если не выкину. Давай. А, самое главное, не успокоить.